Це малюнки учнів Рівненської художньої школи. На них три старовинні будівлі, що знаходяться в центрі Рівного. Дерев'яна Свято-Успенська церква та два будинки по вулиці Симона Петлюри. Один, де нині знаходиться дитяча книгозбірня. Інший – це будинок вчених та музей Самчука та Бурштину. Обидва мають статус пам'яток архітектури місцевого значення. Серед тих, хто зобразив останній – Аляна Богдан. Я намалювала будівлю у стилі модерн. Зараз це музей Бурштину, а тоді це була будівля одного заможного чоловіка. Будівля була побудована у 1903 році. Тут зібрано два десятки малюнків. Допомагало учням працювати над проєктом маловідомі архітектурні пам'ятки Рівного – Наталя Дробот. Каже, до юних художників були певні вимоги. З першого погляду впізнаваність до архітектурної споруди, і зразу було видно, де малювали і де знаходиться ця споруда, саме основне. А друге – це те, щоб була робота цікава, тому що ви бачите, що представлені роботи і графічні, і пастелькою, і акварелькою, і гуашевою фарбами. Також у рамках проєкту створили мультфільм «Зупинись, тут живе історія». Діти знімали і малювали. Авторами сценарію виступила Рівненська обласна бібліотека, і ідея їх від них була. А наша робота заключалася в розкадровці, малюванні і зніманні. Наша бібліотека знаходиться в самому центрі міста, в дуже цікавому приміщенні, яке є пам'яткою архітектури місцевого значення, так званий будинок Басі Каган. Дуже мало в нашому місті збереглося будинків до цього часу, яким 100 і навіть більше років. І нам дуже хотілося, щоб знали історію нашого будинку, історію інших будинків. Проєкт «Маловідомі архітектурні пам'ятки Рівного» переміг у конкурсі Українського культурного фонду, який виділив на його реалізацію 100 000 гривень. Галина Баранчук, Ігор Прокопчук. Новини ЮА. Рівне.